Вітаю, товариство. У зв'язку із вбивством Ірини Фаріон пролунало багато заяв. Але мою увагу привернула заява депутата Бужанського, який вчергове вирішив блиснути інтелектом. Вибачте, мовою оригіналу. Напомню, что стоило огромных усилий убедить коллег в том, что легализация краткоствольного оружия, даже без права ношения, приведет к тому, что стрельба на улицах станет нормой. Покушение на Ирину Фарион, а пишут, что оно было совершено из пистолета, увы, подтверждение этих тезисов. Да, я сприймаю цю заяву як явку с повинною. Цей простий господи депутат добровільно повідомив нам, що завдяки саме його старанням мільйони громадян України залишаються беззахисними перед злочинцями, які для здійснення злочинів використовують незареєстровану зброю з чорного ринку. Сподіваюсь, всім очевидно, що заборона володіння короткоствольною зброєю, якою так хизується Бужанський, не зупинила вбивцю Ірину Фаріон, як і не зупиняє решту злочинців. А про шкоду обороноздатності країни та зброярській галузі, яку нанесли такими діями Бужанський та його поплічники, годі й казати. Як депутати можуть не усвідомлювати власної відповідальності за такий стан речей, зрозуміти неможливо. Тому складається враження, що їм не закони треба приймати, а пігулки. Це найгірший склад Верховної Ради за всі часи існування українського парламенту, який не має ані суб'єктності, ані компетентності. І ще скажу. На відміну від сміливої жінки Ірини Фаріон, Бужанський пересувається у супроводі озброєної охорони, яку, вочевидь, може дозволити собі за депутатську зарплату. Хоча не зрозуміло, навіщо ця охорона йому потрібна. Адже плювок в обличчя ще нікого не вбив. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.